це робота така, яка потребує відповідальності і бажання працювати в цій структурі, тому що без бажання працювати патрульним не вийде. Наразі патрульна поліція нашого міста у пошуках гідних кандидатів на посади офіцера. Якщо людина не володіє необхідними навичками поліцейського, але бажає працювати, у полку покажуть та навчать усьому необхідному. У нас на сьогоднішній день є 80 приблизно вакантних місць. В майбутньому відкриється можливість подати заявку, пройти навчання і приєднатись до нас. І працювати разом з нами. Своїм співробітникам патрульна поліція гарантує конкурентну заробітну плату від 10 тисяч гривень, соціальний захист, оплачувану відпустку. Отримати шанс гідно носити звання поліцейського можна, якщо відповідати певним критеріям. Потрібно мати високу мотивацію, дисциплінованість, самоорганізованість, вміння швидко реагувати, приймати правильні рішення, також вільно володіти українською мовою і не забувати дотримуватися чинного законодавства. Окрім цього, збільшили вік кандидатів. Тепер до лав патрульної поліції можуть вступати чоловіки та жінки від 20 до 40 років. За консультацією можна звертатися за телефоном 044 390 65 00 у будні з 9 до 18 години. Олександр Хрищенко, Вадим Діденко. Цей день.